Вітаю вас! В ефірі програма «Моя сім'я». Сьогодні ми розкажемо, як правильно обрати домашню тварину, орієнтуючись на темперамент та характер вашої дитини, на її вікову категорію та ваші житлові умови. Тварина в сім'ї привчає дитину до відповідальності, робить її більш відкритою, дарує позитивні емоції, а подекуди навіть позбавляє від самотності. Головне – зробити правильний вибір при купівлі домашнього улюбленця. Тому перш ніж відправитися в магазин, подумайте, яку роль буде відігравати тварина для вашої дитини. Чи стане він просто другом, компаньйоном по іграх, чи просто об'єктом для спостереження вашого маленького дослідника. Тварина в сім'ї сприяє розвитку інтелекту дитини. Її логічного мислення є джерелом морального, естетичного та трудового виховання. А ще домашні улюбленці сприяють зміцненню здоров'я, психічного розвитку. В процесі прогулянок і догляду за ними діти також удосконалюються фізично. Пані Наталія розповідає, донька досить тривалий час просила собаку. Проте, розуміючи, що дівчинка ще замала і догляд за чотирилапим ляже на плечі батьків, не поспішала виконувати бажання доньки. Проте, коли все ж таки зважилися, обирали прискіпливо, зважаючи на декілька факторів. Вона просила, що в такому возрасті, коли мало розуміла, що це велика відповідальність, що треба гуляти, дивитися за ним, ухажувати. Тобто, в основному, це ложилось на її плечі, повинно було ложитися. Тому все відтягувалося. Закінчивши 4 клас, вона там на планшетці написала бажання своє, що хочу, дуже хочу собачку. После этого послания у нас сломалась сила воли и решили купить ей собаку. В принципе, уже достаточно взрослая, поэтому может правильно понимать и распределять свой рабочий день. Как подбирали взагалі собаку? Во-первых, смотрели, чтобы она была небольшая по размеру, так как комната маленькая, сами понимали, что для собаки это тоже будет неудобно, если ей будет мало пространства. Потом она должна была собаки в принципе не вызывают аллергии, так как ребенок у нас аллергичный, поэтому все равно смотрели на это все, чтобы шерсть не лезла, чтобы была игривая. Зараз у родині, окрім собаки, ще багато домашніх улюбленців, досить незвичних та екзотичних. Це павуки, ящерки, скорпіони та інші. У мене є собака, і я дуже давно собі хотіла собаку, тому що це друг людини, завжди зі мною. З ним весело. Це як найкращий друг. Для того, аби побороти фобію доньки, батьки вирішили придбати їй павука. До того ж, за ним не потрібний особливий догляд. Як виявилось згодом, це надзвичайно цікаві істоти, тож родина настільки зацікавилася ними, що весь час поповнює свою колекцію. Ізначально, коли Маріна просила собаку, ми ходили в зоомагазин, смотрели, розсматривали різних животних, розуміли, що собаку не можемо, але може бути замінити яким-то іншим животним. Вначале з'явилися рибки, але рибки, так, смотриш на них вечором, да, приємно наслаждаюся цим всім, але нету тактильного контакту. Увидели в магазині пауков. Надо сказати, що Маріна нас дуже боялась пауков. Мы решили покупкой паука дать ребенку возможности перестать бояться их и посмотреть, как она будет за ними ухаживать, смотреть, интересоваться. То есть какая-то проба была для нее. Так и получилось. А потом сами заинтересовались, вся наша семья заинтересовалась тем, что один паук, второй, они разные, интересные расцветки, уход за ним. Все це дуже цікаво, увлекательно і затягує. Тварини в цій родині не лише забавка, вони об'єднують усіх її членів навколо себе. Спільне вечірнє годування стало вже доброю традицією. Сімейне захоплення стало сполучною ланкою між дитиною та батьками. Тож проблем та непорозумінь не виникає. Ми часто гуляємо самі,
або батьки з ним кудись також їздять, ну, сім'єю кудись. Ну, також сама я його, ну, не дуже часто мию. Ну, це він просто не любить купатися, то допомагають. Ритуал кормления, особенно у блефаров, это у нас вечером происходит, когда все дома, у каждого свои обязанности, каждый делает что-то, когда начинаем их кормить. Вот. Так что каждый смотрит, ну, да, это объединяет. З появою собаки у Марини знайшлося чимало нових друзів, які теж мають домашніх улюбленців. Спільні прогулянки об'єднують та згуртовують дітей навколо чотирилапих вихованців. У мене є також друзі, у яких є собаки. Ну, ми з ними зустрічаємось, гуляємо також. Часто тварини, які тривалий час живуть у сім'ї, стають членами родини. Принаймні, так ставляться до своїх улюбленців у цій сім'ї. Пауки, так, как бы они, можно сказать, как бы сами по себе. Особо просто на них смотришь, эстетически получаешь удовольствие. Плюс ты видишь, как он растет, меняется, они меняются каждый раз при линьке. Там. Вот. И у блефаров берем всегда на руки, немножко играемся с ними. Такие, они разные, три и три разных по характеру. Так что... Помітила Наталія зміни у характері та поведінці доньки із появою домашніх вихованців. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. І це дійсно так. Марина досить відповідально ставиться до всіх своїх тваринок і навіть навчилася пересилювати власні лінощі задля їх блага. Більше стала розуміти, що вона за кого-то ще відповідальна. Тобто за ту ж собаку, ну, в першу чергу, тому що, понятно, пауки і ящериці, вони якби... не такого внимания требует, как собака. Вот. На прикладі саме цієї родини ми бачимо, що кількість домашніх улюбленців залежить лише від любові до них. А як їх правильно обрати та морально підготуватися до їхньої появи, дивимось далі у програмі. Кожна дитина після досягнення певного віку починає просити батьків купити їй яке-небудь звірятко. Багато людей вважають, що діти і домашні тварини несумісні, інші – навпаки, за необхідність. Звернемося до психолога Станіслава Гурського, який допоможе нам розібратися в цьому питанні. Все ж таки, домашні тварини, вони необхідні дитині чи ні? Прежде всего, это не должна быть компенсация. Отсутствие любви или отсутствие взаимоотношений между родителями и детьми. И в семье номер один – это, конечно же, должны быть нормальные, здравые взаимоотношения. Как между родителями и детьми, так между братьями и сестрами, если детей несколько. И уже как в дополнение ко всему этому, тогда можно использовать, можно покупать и дарить деткам животное какое-то, потому что на самом деле это очень, очень хорошо. Помогает развить какую-то заботу. Взагалі, з якого віку потрібно купувати дитині тварину? От в якому віці це буде правильно? Щоб це не була лише іграшка, лише забавка, щоб дитина вже якось ставилася до неї більш з розумінням і відповідальністю? Ну, точно так же, як це і в житті, в звичайній, виходить, що один ребенок, він... ну, скажем так, немного раньше адаптируется, да, к социуму, к окружению, другой немножко позже. Потому что, ну, поэтому таких четких каких-то критерий и рамок нет. Основным критерием выступает его внутренняя готовность. То есть, если он уже сам себя может обслуживать, и уже дальше, в дальнейшем, он уже может и обращать внимание на животное. Да. Ну, скажем так, это возраст где-то в районе 7 лет и старше. Плюс-минус, родитель каждый пускай сам смотрит. Если же это питомец, скажем, ну, родительский, да, взрослый, ну, тоже неплохо. Ребенок уже с более раннего возраста может как-то приучаться. Но если это идет уже, мы говорим о питомце для ребенка конкретно, да, и вот он здоров, нет никаких там отклонений и противопоказаний, та же самая аллергия, да, ну, лучше где-то около 7 лет плюс-минус. Яка це має бути тварина? От взагалі варто починати відразу, наприклад, купувати собаку дитині, чи спочатку купити якусь черепаху, за якою, ну, тобто, менше догляду потрібно, щоб привчити дитину ось до цієї самостійності, відповідальності за твариною?
внутри нас уже возникает какая-то потребность. Да? Кому-то больше нравятся кошки, кому-то собаки, кому-то черепашки, кому-то, не знаю, там, рыбки аквариумные. Да? Вот то, что внутри возникает вот какую-то, ну, вот радость, когда возникает какое-то желание, вот в этом направлении стоит двигаться. Естественно, нужно учитывать, ну, интересы всех членов семьи, потому что у кого-то может быть аллергия на животных, да, и кто-то уходит в сторону там, аквариумных рыбок, да, у кого-то на что-то другое. Там, да, или просто антипатия. Да, антипатия, да, может быть, возможно, своя история какая-то грустная, неудачная по поводу какого-то животного. Естественно, каждый человек переносит это уже в свою семью, на свои взаимоотношения. Поэтому, ну, здесь так, то которое желание возникает, если это всем хорошо от этого, да, ну, почему нет? Загалом, чи потрібно звертати увагу на особливості характеру, темпераменту дитини, підбираючи їй домашнього улюбленця? Смотрите, вот в этом отношении какие вещи, на что бы я обратил внимание? Ну, прежде всего, это в любом случае животные, они эмоционируют, они точно так же эмоционально реагируют, как и люди, да, и они могут проявлять вот черты характера и своего, и чему-то мы можем учиться. Ну і от на такому позитивному моменті, завершуючи наш діалог, да, тварина в сім'ї – це важливо. Продовжіть. Знаете, тяжело говорить, у меня нет домашнего, у меня своя личная грустная история, да, когда я не смог, взял на себя обязательства, да, и не смог свою собаку, вот, долгосрочно ее сопровести, когда она заболела, пришлось ее, ну, как бы, отдать, и дальше ее усыпили, я с ней не справился, у меня своя печальная история. Поэтому первое слово, которое появилось, и почему у меня такая была большая пауза, потому что это ответственность, да, это прежде всего ответственность. И, но все-таки я для уважаемых телезрителей, все-таки номер один, помните, что это отношения между людьми, и их нужно выстраивать. И номер два, это отношения уже со своим питомцем, со своим животным, с, возможно, не самым лучшим другом, да, но с другом из животной среды. И, ну, так и скажу, это любовь и это ответственность. Отже, якщо ви ще не маєте домашнього улюбленця, але вже дали добро на його придбання, обов'язково зважте всі позитивні та негативні сторони вашого спільного проживання. І пам'ятайте, тварина в сім'ї – це добре. Зустрінемось за тиждень!